Це переїзд у Рівному на вулиці Пересопницькій. Він завжди завантажений, тут щодня можна побачити чергу машин. Минулого тижня одному з водіїв увірвався терпець чекати, і він протаранив шлагбаум. Така зухвалість може закінчитися трагічно, кажуть залізничники. Чи зважають рівняни на червоний сигнал світлофора та опущений шлагбаум? Наша знімальна група вирішила це з'ясувати. А ви бачите, що закрили шлагбаум? А ви чого переходите? Ай-яй-яй, я більше не буду. А вам життя не дороге? Дороге. Так ми ж дивимось наліво, направо. Та я сліпий. А ви бачите, що поїзд буде їхати? Чому ви переходите зараз? На проїзду частину. Нема поїзда. Нема. Не було ще поїзда. Лише на цьому переїзді з початку року залізничники зафіксували 30 порушень. Нетерплячих пішоходів та водіїв не стримує навіть включена відеокамера. Вони намагаються проїхати та перебігти ледь не перед самим потягом. А це вже переїзд у Квасилові. Чергова Зоя Мазярко вже 8 років спостерігає за маневрами порушників правил дорожнього руху. Коли вони здають права, вони повинні знати, що якщо вже працює звукова сигналізація, то вони повинні вже зупинятися, вже не кажучи про те, що мигає червоне світло. А вони так, тільки починає мигати червоне світло, і вони починають тут движення. Але життя людини на першому місці повинно стояти. Однак не для всіх водіїв це правило є аксіомою. Зелені «Жигулі» ледь встигли зупинитися біля опущеного шлагбаума. Це виїзд на смугу зустрічного руху перетинання суцільної лінії. Не міг обганяти інші транспортні засоби, які були вже зупинені у зв'язку з тим, що переїзд був закритий. Залізничники номери автомобілів таких горе-водіїв записують у журнал, фіксують на відеокамери, інформацію передають даїшникам. Однак порушників менше не стає. Забороняється також при під'їзді до залізничного переїзду рухатися в два ряди, виконувати обгін, виконувати стоянки за 100 метрів до переїзду та на самому переїзді. Також забороняється рух при закритих шламбаумах, об'їжджати їх, при включенні світлофорів та звукової сигналізації. Тим, хто поспішає, залізничники роздають пам'ятки про те, як правильно перетинати переїзди. Сподіваються, що ті зупиняться на хвильку, прочитають і зрозуміють, що кожне правило написане чиєюсь кров'ю. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».